Сьогодні ми читаємо 19 розділ другої книги царів. Цей розділ описує неабияк знайому ситуацію для нас, українців. На їхню державу, на їхнє місце, на їхнє місто пішов окупант. Жорстокий асирійський цар. І ось народ разом з своїм царем безпорадні. Очевидно, що їхня сила мізерна. Під стінами Єрусалиму стоїть 185-тисячна армія. Це хмара. Хмара ворогів. Вороги більші. І ось в цей час цар посилає посильних до пророка, щоб той молився Богу. Він сам упокорюється і приходить до Бога. Читаємо молитву Єзекії. Господи, Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, ти той єдиний Бог для всіх царств землі. Ти створив небеса та землю. Нахили, Господи, вухо своє, почуй. Відкрий, Господи, очі свої, побач і почуй слова Санхіривів, що прислав ображати живого Бога. І далі цей цар каже, Боже, спаси нас від руки його. І нехай знають усі царства землі, що ти, Господь, Бог єдиний. Перед лицем небезпеки ми, українці, також багато молилися. І це правильно, тому що в руках Бога життя кожного. Мені важливо в цій молитві звернути увагу на образ Божий. Дуже добре його бачить Єзекія. Господи, ти сидиш на херовимах, ти єдиний Бог для всіх царств землі. Від того, яким ти бачиш Бога, такою буде твоя молитва. А ще хочу сказати дуже важливу річ. Якби народ звертав увагу на такого Бога щодня, а не лише в час біди, то ось у таких днів і місяців біди було би менше. Коли буде зачіпати біда твою родину, твою країну, біжи до Бога. Але біжи до Нього щодня, бо Він справді великий Бог. Він справді керує всіми небесами. В Його руці доля кожного і твоя доля. Приходь до Його допомоги не тільки тоді крайньо погано. Він на відстані молитви. Він близький. Читай слово Його і молись.